Наша стійкість – це не просто здатність витримувати удари. Це вміння знайти сили для відновлення і зростання, спроможність бути відповідальними, вільними заради майбутнього української освіти. Тож, для зростання у часи криз і невизначеності нам варто вже шукати нашу точку стійкості. Шукати точку стійкості на 9-й національній неконференції для освітянства EdCamp Ukraine 2024. Тож, де ж вона, ця точка стійкості? Ми вже вдруге проводимо національну подію у часи повномасштабного вторгнення. І існує чимало визначень стійкості. Одні з них стосуються нашої продуктивної реакції на стрес, інші – здатності жити повним життям. І, звичайно, творити зміни під час війни задля майбутнього наших дітей. Наша точка стійкості – це наші учні. Це, власне, сенс того, що ми робимо, це сенс професійної діяльності, особистого вибору. І коли ми бачимо результат роботи в тому, якими є наші учні, що вони завдяки нашій допомозі змогли навчитися, яких успіхів досягли в житті. Власне, це те, що для мене є базовим фундаментом, це найважливіше. Де її шукати? Можна на природі, можна в горах, можна в лісі, можна в книжках, можна в спорті, можна в роботі. Я думаю, що кожен з цих елементів має вплив на твою стійкість. Безумовно, це дуже складно зробити в умовах війни, коли ми кожного дня читаємо новини, коли ми кожного дня бачимо, що відбувається з нашою країною. Але ми мусимо розуміти, що ту справу, яку ми робимо, повинні робити її професійно, віддано, для того, щоб знаходити ці баланси і знаходити цю стійкість. Нам всім потрібна стійкість, і я щаслива, що ми зараз прийшли в цей момент до розуміння пріоритетності формування життєвої стійкості в українській освіті. І це поруч з академічними вміннями стає частиною обов'язкової освіти для кожної української дитини. Атмосфера, коли сюди потрапляєш, ти наче одразу заходиш в велику родину. І це дає можливість тут відкритися по максимуму і взяти для себе теж по максимуму, і віддати теж по максимуму. Це насправді дуже хороший приклад точки стійкості. Чудове місце, чудові люди, чудові активності. Це дуже наповнює. Для мене, безперечно, стійкість – це мати завжди якесь прагнення, якесь бажання, тобто якусь ту точку А, до якої я йду. Коли ти бачиш на горизонті чим оком зачепитися, тоді можна в просторі почуватися стійкіше.
Для мене стійкість – це відповідальність за ті справи, які ти взяв на себе як обов'язок виконувати, або та місія, яку ти несеш. Це впевненість в своїх силах і свобода вибору. Я до цього вірила в силу спільнот і розумію, що спільноти надають нам крила. А війна показала, що ми взагалі разом ми сила і разом ми стійкіші. І оця така українська традиція бути разом, коли радість, коли біда. І мені здається, що це таке наша ідентична точка стійкості. Я бачу, як мене надихають колеги, як вони натхненно працюють. Якщо ми говоримо за професійному полі, так, то це розуміння того, що ти не один, ти можеш довірити, попросити про підтримку, тебе підтримають, тобі обов'язково допоможуть, дадуть пораду, і оце про стійкість одного єдиного механізму. В якомусь такому варіанті це якесь підсумовування всього того, що тут відбувається. Тобто є люди пасіонарні, активні, живі, творчі, і вони в прямому сенсі цього слова запалюють спільноти навколо себе, несуть якісь ідеї, такі собі Прометей для своєї спільноти. І от те, як нас, власне, залучили до співів і до розкривання свого внутрішнього голосу, так само і вони роблять зі своїми колегами в своїх містах. And last year you talked about Povia, and behind this idea that education is not about transaction, not about broadcasting, not about the size of a class, but about this one-to-one human relationship, the learner and the educator. Стійкість. Це важко. Зараз, після початку війни, я зрозуміла, що для того, щоб стояти на обох двох, тобі треба йти з тими людьми, які можуть тобі допомогти отримати цю точку стійкості. Це той факт, що мій чоловік перебуває у війську, і я знаю, що він робить багато для країни, і я маю відповідати цьому рівню відповідальності перед країною. На початку війни я почула, от не можу згадати де, що стійкість – це ППО нашого організму. Я це так запам'ятала і для себе розшифрувала по-своєму. Тобто стійкість – це коли я можу тверезо, мислячи в будь-яких стресових ситуаціях залишатися максимально в зоні окей. Ми знаходимося на тій межі, де ми маємо зберегти дитинство. І від нашого стану всередині вчительства залежить надбагато. Чи ми зможемо зберегти то дитинство і не дати повністю страхам війни його пронизати і вкрасти. Кемп – це насправді унікальне явище, це не конференція. Я завжди про це говорю, коли мене питають, що ж ти там робиш. Це не класичний виступ і отримання якоїсь інформації. Це ж спілкування, яке завжди породжує цілий ряд думок. Тем безмежно, можна обговорювати багато що, але насправді важливо почути цю теплоту від спілкування, побачити вживу людей, для яких працюєш, для яких робиш. І це ще одна точка стійкості, на яку варто опиратися. Це були неймовірні 4 дні. Ми мали аудиторію з 2000 педагогів з усієї України. Програму зранку до вечора. 7 фокусних тем. 77 спікерів і спікерок з 10 країн світу і, звичайно, з України. 40 експертних і, що важливо, учительських сесій. Мультиформатність, тілесний інтелект, соціальний інтелект, раціональний інтелект, творчий інтелект і, врешті-решт, екзистенційний інтелект. Ми шукали відповіді на сенсові
запитання. І продовжуємо ці пошуки, адже за рік, дорогі колеги, ми зустрінемося на ювілейному 10-му національному EdCamp Ukraine. Сподіваюся, переможному.